дуже, блін, вислано. Не могло поближче десь. Так, це тут люди зліво. Беремо машину и туди, короче. Ультра 1. В околице рощня активность в рота. Будьте чуйни. Ракети літають на цьому місці. Ого. Це треба було зірвати? Ультра 1. Надсюнгаю.
Не, все. Все в защиту. Положи. Я ничего не ложи. Положи. Там повинна була кнопка «Положить документи». Ну, я хай зараз ждати вертольота і вбити цих. Топ керівник, ти ж бачиш, зірвалася бомба якась. А де твої документи? У мене лежать. Що, не пише? Ми зірвалися, время теж якесь, блядь, є, чи що? Але ж це считало. Осталось що? Добуть інформацію. Іди йди сюди, подивись, тут немає кнопки в тебе, Птуля. От тут же це побігне. А, все. Я заберу. Це вони і були. Документи, ось його можете тут забирати. Ось ще ці документи. Чи клас, ти нотатки кури. Тільки евакуїрувати на вас. Перевакуїрувати. Ось. Означам пункт блять, не можу. Поблизький оператор взяв вспарчі медичне. Ультра 1, надсягаємо вроги посілки.